своє чергове засідання Смілянська територіальна виборча комісія розпочала із змінами у складі членів ТВК. Голова комісії Юрій Караваєв зачитав додаток до постанови ЦВК. Зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів в межах Черкаської області. Про що зміни? По Смілянській міської територіальної комісії Черкаського району. Припинити дострокове повноваження члена комісії Матвієнка Богдана Степановича від політичної організації «Партія прогресу», включити до складу комісії Вішилову Людмилу Миколаївну 71-го року народження від місцевої політичної організації «Партія прогресу». Відповідно до виборчого кодексу, Людмила Вишилова одразу склала присягу та розпочала свою роботу у складі Смілянської ТВК. На порядку денному було затвердження макетів двох бюлетенів. Затвердження тексту бюлетеня з виборів депутатів Смілянської міської ради Черкаського району Черкаської області 25 жовтня 2020 року в єдиному мандатному округі. Затвердження тексту бюлетеня з виборів Смілянського міського голови Черкаського району Черкаської області 25 жовтня 2020 року в одномандатному виборчому округі. Згідно частини 2 статті 240 та згідно додатку 1 до постанови ЦВК від 2 жовтня 2020 року про виготовлення виборчих бюлетенів з місцевих виборів та їх передачі відповідним дільничним комісіям. Члени комісії всі ознайомились із зразками двох бюлетенів та одноголосно їх затвердили. У бюлетені кандидатів на посаду Смілянського міського голови всі 13 претендентів розміщені в алфавітному порядку, а партії під номерами, що були визначені шляхом жеребкування. Також члени ТВК проголосували за підприємство, де будуть ці бюлетені виготовляти. Розуміємо, були печати в Черкасах, будемо печататися в Києві. Друкуємося там, де друкуються всі. Всю область, у кого більше 16, ну, більше 15, 16 і більше, всіх, ну, у нас тільки Сміла поки така, скажімо. Передові? Так, ми передові. Область буде нам передавати, вони везуть своїх кандидатів, ми веземо своїх кандидатів. ФОП Касьяненко там у них. У них 4 підприємця. Вони там самі є види діяльності і ліцензія на це все. Доставка бюлетні, охрана, степінь захисту. Ну, тобто ми даємо, як завжди, макет. Вони нам видруковують один бюлетень примірник міського голови, один примірник. Щоб здійснювати контроль за виготовленням бюлетенів, члени Смілянської ТВК утворили контрольну комісію.